четвер для міста та області розкажу просто зараз. На часі новини, далі про таке. Все для натхнення та творчості. Як змінилась музична школа номер 5 після капремонту, перевірили журналісти на часі. Це мір музики, мір іскусства. Ремонт за ремонтом, про комунальні роботи у місті – далі. На старт «Увага! Руш!» У Запоріжжі відбувся спортивний родинний конкурс. Про подробиці заходу розкажемо за мить. На Запоріжжі за добу зареєстрували 139 нових випадків COVID-19. Одна людина померла. Це 58-річна жителька Оріхівського району. Натомість у регіоні найбільше пацієнтів додалося в обласному центрі – 50, в Мелітополі – 20 та у Бердянську – 23. В Україні за добу коронавірус виявили у понад 3 тисяч осіб. За кількістю хворих незмінно лідирують Київ, Львівщина та Харківщина. Всього за час пандемії в Україні захворіло вже майже 190 тисяч людей. В нас пандемія, в нас епідемія, в нас кожного дня більше 3 тисяч людей, які захворіли на коронавірусну хворобу. У нас кожного дня велика кількість людей госпіталізуються з середньої важкості або важких хворих. Більш того, я вам можу сказати, що в наших лікарнях зараз кількість людей з важким перебігом хвороби тільки збільшується. Ми повинні зупинити розповсюдження коронавірусної хвороби. Для цього нам потрібно просто дотримуватися правил. Якісне лікування для кожного пацієнта. З 1 квітня понад 500 медичних закладів України перейшли на фінансування через Національну службу здоров'я. У Запорізькій області 116 лікарень уклали договори з НСЗУ майже на 3 мільярди гривень. З них за програмою медичних гарантій отримали трохи більше половини. Однак у службі здоров'я попереджають, що ті медзаклади, які протягом 6 місяців не виконали всі умови, можуть залишитись без пакету на оплату. Термін спливає 30 вже вересня. Відповідно, 1 жовтня ті заклади, що не виконали умови, не зможуть отримувати оплати за пакетами. Для Національної служби здоров'я є критично важливим, щоб до цього терміну заклади екстреної медичної допомоги виконали умови по підключенню до програми «Централь». На сьогодні з 11 закладів, які взяли на себе зобов'язання мати єдину диспетчерську і підключитися до «Централі», є 2 заклади, які у зоні ризику. Відповідно до Виборчого кодексу України, 24 вересня завершився процес висування кандидатів у депутати місцевих рад та кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови. Запорізька міська територіальна виборча комісія Запорізького району Запорізької області вже зареєструвала перших кандидатів. 22 вересня зареєстровано кандидатом на посаду міського голови Запоріжжя і чинного мера Володимира Буряка. Про це свідчить відповідна постанова комісії. У документі зазначено, що рішення про висування Володимира Буряка кандидатом на посаду міського голови Запоріжжя на місцевих виборах 25 жовтня було ухвалено на конференції міської організації політичної партії «Партія Володимира Буряка. Єднання». Запоріжжя активно готується до опалювального сезону. Зі 118 будинків, якими опікується КП «Наше місто», 115 мають централізоване опалення. Наразі 89% житла вже готове до початку холодів. Втім, є й такі адреси, де роботи ще тривають. Сьогодні замінювали труби у багатоповерхівці на вулиці Незалежної України, що у Вознесенівському районі. Докладніше розповість Артур Туркін. Цей будинок звели 64 роки тому. Хоч не новий, але ззовні будівля виглядає доволі приємно. І всередині мешканці намагаються дати лад своєму побуту. Ось таку галерею, наприклад, влаштували у першому під'їзді. На стінах – картини та малюнки. Є навіть інсталяція з національним колоритом. Все це – творчість місцевих. Ну, це от зроблена картина. Це, як кажуть, сусідська пара, яка у нас тут проживают молодые люди и, как говорят, образ молодого поколения. Женщин у нас много в подъезде, тоже вот образ женщин. Та на відміну від інтер'єрів, місцеві комунікації геть зношені. Зокрема, минулого сезону проблеми виникали із системою опалення. Вийшли з строя труби і задвіжки, які присутствують тут, і запорна арматура.
это можно было бы вовремя прикрыть и закрыть. То есть, а запорная арматура, она была уже в одном состоянии. То есть она не регулировалась. И второе, некоторые трубы уже накипью покрылись, таким образом теплоотдача отсутствовала, можна сказати. Тому після ревізії комунальники вирішили замінити ділянки трубопроводу, центрального опалення та елеваторного вузла. На місці вже проклали пластикові труби та зварюють металеві фланці. По времени это займет у нас 2 рабочих дня. По метражу здесь будет заменено 16 погонных метров центрального отопления. Установлено 4 единицы запорной арматуры новой, это задвижки. И еще 12 единиц это сбросные краны и стояковые краны, то есть те, которые подают непосредственно на квартири, на батареї жильців. Також комунальники планували відремонтувати покрівлю, вона тут із шиферу. Але на такі роботи не вистачило накопичених коштів. Якщо динаміка проплат мешканців за утримання будинку буде позитивною, найближчим часом працівники відремонтують і дах. Наразі надходження коштів, повідомили фахівці, становить близько 65%. Артур Туркін, Сергій Ригеда, телеканал «Зет». Для маленьких любителів музики. У Дніпровському районі після капремонту відкрили дитячу музичну школу номер 5. Для вихованців там облаштували світлі кабінети і створили дійсно затишне місце для творчих занять. Також у закладі передбачили і кілька приміщень для танців, тож згодом там почнуть викладати хореографію. Міський голова перевірив, чи готова музична школа до прийому учнів. Усі подробиці розповість Катерина Ганжа. Яскрава та сучасна. Такий вигляд зараз має 5-та музична школа, що у Дніпровському районі. Протягом останніх кількох місяців тут тривали ремонтні роботи. Зараз заклад готовий приймати своїх вихованців на навчання. На сьогоднішній момент тут буде відділення духових і ударних інструментів, де діти будуть займатися на 8 духових і на ударних інструментах. Тут буде флейта, саксофон, труба, тромбон, валторна. Тут буде багато таких інструментів, які там є підготовительними, типу блок, флейти, сопілки. В ході капремонту тут відремонтували покрівлю та оновили комунікації. Також частково замінили вікна. Полностью поменяли все коммуникации. Частично заменили окна, то есть тут какие-то окна были поменены, на ту часть, которая выходит, окна их поменяли. То есть поменяли, здесь поставили вторую дверь, охранная сигнализация, с пожаркой вопрос решили, то есть, ну, крышу починили полностью. Аби зробити школу зручною саме для занять музикою, кабінети перепланували. Тепер дітлахи будуть навчатись у просторих та світлих класах із сучасним ремонтом та комфортними меблями. Замечательный класс, где дети будут заниматься ударными инструментами. Одновременно? Нет, один ребенок приходит, занимается 45 минут, потом здесь собирается ансамбль ударных инструментов. В общем, все очень здорово. Цілком забезпечена школа і необхідними музичними інструментами. Також для теоретичних занять дітлахам придбали інтерактивну дошку, комп'ютери та звукову апаратуру. І гітари нові, і контрабас замечательно. Очень дорогостоящий редкий инструмент. Да, у нас последние 3 года действует программа по обновлению музыки. Ну да, мы же выделяли на сессии там несколько. Да, и более 4 миллионов за последние 3 года выделены именно на музыкальный инструмент. Цьогоріч опановувати різні види мистецтва. У 5-й школі будуть понад 400 вихованців. Також у закладі облаштували одразу кілька просторих приміщень для театрального відділення та хореографії. Яких танців будуть навчати дітей, визначать дещо згодом. Ми з 1 января плануємо, тобто побачимо, який набір буде на які танці конкретно. Міський голова зазначив, до оновлення навчального закладу місто підійшло комплексно. Тож тепер тут діти зможуть опановувати різні види мистецтва. Наразі ж у Запоріжжі працюють 8 музичних шкіл, 4 школи мистецтва та художня школа. Заклади постійно розвиваються та оновлюють свою матеріальну базу коштом міського бюджету. Лише нещодавно у Комунарському районі після капремонту запрацював культурно-мистецький центр по вулиці Ситова, 6. У його складі тепер не лише публічна бібліотека, а й художнє відділення 8-ї музичної школи. Мер додав, зважаючи на те, що 5-та школа користується популярністю серед малечі, площу закладу теж вирішили розширити. Із міського бюджету виділили кошти на оренду сусіднього приміщення на вулиці Бородінській. Це дозволило розмістити ще 15 класів, зазначив міський голова. Коли думаєш про те, що чим дитину зайняти, а виявляється, от, пожалуйста, є можливість. Тим більше сьогодні вже з'явилася можливість дуже довго
вопрос стоял по 5-й музыкальной школе. Кто-то предлагал его построить заново, кто-то предлагались проекты где-то здесь, на территории что-то сделать. Ну, потом вот рядышком так сложилось, люди неравнодушные, скажем так, решили, в принципе, что в аренду мы возьмем половину, а с учетом того, что ведутся дальше переговоры, то больше всего, что это здание мы выкупим, и будет на весь район большая такая школа. Під час свого візиту до оновленої школи міський голова зустрівся із представниками інших музичних шкіл Запоріжжя і вручив сертифікати на нову апаратуру та інструменти для навчання маленьких музикантів. Володимир Буряк зазначив, за останні 3 роки понад 4,5 мільйони гривень було використано для оновлення музичних інструментів та іншого необхідного обладнання. У подальшому місто і надалі продовжуватиме реалізацію програм, спрямованих на підтримку юних талантів та розвиток культури в обласному центрі. Ірина Ганжа, Сергій Чалий, телеканал Z. Ремонт за ремонтом у провулку Світловий в Олександрівському районі підрядники розпочали відсипання доріг. Кажуть, такі роботи дозволять укріпити проїжджу частину та захистити ґрунт від розмивань. Про особливості такого ремонту розкаже Яна Потоцька. У Світловому, що в Олександрівському районі, кипить робота. Тут підрядники взялися за відсипання дороги. Кажуть, роботи виконують поетапно. Спочатку грейдером вирівняли поверхню, аби позбутись ям та нерівностей. Друге – укладка уплотнення ґрунту. Тобто це йде тяжкою технікою, каток уплотняє ґрунт, щоб він менше розпливався. Следующий этап – это подсыпка шлакобетоном, который вступает в реакцию, уплотняется, и получается твердое основание дороги. Для нас, конечно, это долгожданный ремонт этой дороги. Ну и, слава богу, делают отсыпку. Конечно, хотелось бы асфальт. У райадміністрації пояснюють, ділянку тут не асфальтують, бо місцевість у провулку специфічна. Дорога знаходиться на крутому схилі, тому якщо її асфальтувати, потрібен масштабний і вартісний проєкт. В принципі, асфальт тут вложити можна, для цього потрібен проєкт. Мало того, що якщо будувати дорогу, потрібно вложити асфальт, потрібно предусмотрити ливневий збір вод, а це далі очисне сооружение. Ну, це глобальний проєкт, який на сьогоднішній день ми дорогу приведемо в порядок. Всього у провулку мають відсипати 2000 квадратних метрів полотна. Роботи планують закінчити за кілька днів. Далі техніка переїде на сусідні провулки. На такі ремонти в Олександрівському районі виділили 790 тисяч гривень. Яна Потоцька, Артем Тімченко, телеканал Z. У Шевченківському районі працівники компанії «Вельтом» розпочали облаштовувати пандуси на сміттєвих майданчиках. Вони необхідні, щоб було легше вивозити відходи. Сьогодні роботи тривали на проспекті моторобудівників. Детальніше розповість Олександра Прошина. Павло працює у «Вельтомі» вже 10 років. Ремонтує пошкоджені контейнери. Сьогодні чоловік зі спецбригадою працює на проспекті моторобудівників 32. На сміттєвих майданчиках облаштовують пандуси для баків. Павло зазначає, це дозволить швидше та легше вивозити відходи. Та і галас у дворі стане менше. Ми просто бетонуємо, робимо скат, пологий, щоб контейнера легше було спускати. Роботникам допоможе тим, що вони будуть плавно його скатувати, тобто він не буде пригати з бордюра, ну а жильцям це уменшить шум. Видно, що стараються люди, порядок підтримують. Я думаю, це хороше діло, починання хороше. Розпочали роботи із облаштування пандусів на майданчиках саме через звернення мешканців. У компанії «Вельтом» кажуть, роботи виконують за власний рахунок. Тому на суму тариф абонентів це не вплине. Ми на той тижні почали роботу на майданчику 28, зараз ми знаходимося на 32. Тут такий великий мікрорайон, в принципі, да, тобто десь около 10-12 площадок. В ближайше час ми плануємо обладнати пандусами. На той тижні ми не просто обладнали одну площадку, ми ще і зробили, відремонтували її, тому що вона була просто в убогому стані. Протягом тижня по проспекту моторобудівників 32 завершать усі роботи. Далі розпочнуть облаштування пандусів на вулиці Деповській у Шевченківському районі. Олександра Прошна, Володимир Кіт, телеканал Z. Коротко про надзвичайні події в регіоні далі у нашому дайджесті.
У Вознесенівському районі біля поштового відділення патрульні затримали чоловіка, який, помітивши інспекторів, почав тікати. Під час обшуку в нього виявили пакунок із порошкоподібною речовиною, ймовірно, наркотиками. Чоловікові може загрожувати позбавлення волі до 3 років. В Олександрівському районі затримали 2 чоловіків, які викрадали автомобільні номери. Про них правоохоронцям повідомив небайдужий перехожий. Після крадіжки зловмисники залишили на лобовому склі автівки записку зі своїми координатами, аби водій міг, зателефонувавши, викупити номер. Наразі слідство з'ясовує причетність затриманих до аналогічних злочинів. В акваторії Каховського водосховища інспектори рибоохоронного патруля вилучили 11 заборонених знарядь лову. На місці затримали чоловіка, який рибалив сіткою у брід. Порушник виловив 18 кілограмів сазана, судака і товстолуба. Збиток від незаконного вилову становить понад 4 тисячі гривень. На рибалку очікує штраф. Статистика COVID-19, підготовка до опалювального сезону та ремонт доріг. Про це та інше говорили у першій частині випуску. Йдемо далі. У Комунарському районі оновлюють мережі водопостачання. За якою технологією працюють? На старт «Увага! Руш!» У Запоріжжі відбувся спортивний родинний конкурс. Про подробиці заходу розкажемо за мить. У південному мікрорайоні комунальники почали заміну старих мереж водопостачання. Ремонт розпочався на вулиці 40 років Перемоги. Зношені чавунні труби, які пролежали під землею не один десяток років, тепер замінять на нові пластикові. Про перебіг робіт та терміни їх завершення розповість Олександра Прошина. На вулиці 40 років Перемоги, що у південному мікрорайоні, розпочали ремонт мереж водопостачання. Наразі комунальники зварюють стики нових труб. Працівники КП «Водоканал» зазначають, старим комунікаціям понад 30 років. Вони давно відслужили своє, тут часто ставалися пориви. Тому труби вирішили оновити. Це здійснюють методом санації. Вырываются технологические котлованы, вырезается секция металлической трубы, и внутрь старой трубы, ну, приспособлениями заталкивается новая. Этот способ более удобен и для нас, и для местных жителей, потому что меньше разрытий поверх трубы или рядом с ней могут быть другие коммуникации, и за счет их проблематично копать. Тут замінять 420 метрів труби. Доки тривають роботи, комунальники просять мешканців прилеглих будинків поставитись із розумінням до можливих незручностей. Отключаем на этот период, ее все дома сейчас по временной схеме переподключены. Здесь делается небольшой план работ, там буквально до 12 часов максимум, или это ночью, или это днем. Мы с людьми согласовываем, их уведомляем об этом и делаем переключение для того, чтобы потом люди были с водой. Вы видите, сейчас работы производятся, в принципе, длина большая, все дома с водой, как бы здесь сейчас вопросов то есть нет. Все забито по временной схеме. Роботи по вулиці 40 років Перемоги мають завершити вже за місяць. Комунальники зазначають, нові труби запоріжцям прослужать не менше 20 років. Олександра Прошна, Володимир Кіт, телеканал Z. Швидше, вище та сильніше. Ці три слова кожен асоціює зі спортом. Серед таких і учасники змагань «Спортивна сім'я». Це один із етапів міського конкурсу «Кращий опікун року». Він проводиться вже 5-й рік поспіль. Подробиці розповість Ольга Іванова. Родинні спортивні змагання на тренувальній базі «Металург» розпочинається зі знайомства команд. Доброго дня, як називається ваша команда? Козачата. Команда Козачата, патріотичні області. І ваш девіз? Ми команда «Просто клас, не догоніте ви нас». Після візитівки дорослі і діти розминаються, адже попереду чимало випробувань. Це стрибки на скакалці, завдання на швидкість та вправність. А ще свою спритність та уважність демонструють в естафеті, де потрібно переносити тенісний м'ячик на ракетці і не впустити його. Вперше до конкурсу долучилася і родина рибалків. Ірина – опікун 2 хлопчиків та дівчинки. Усі разом впевнені, у таких заходах головне не перемога. Зарядку робимо по утрам, бігаємо, коли можемо. Ребята бігають, футбол грають на вулиці, катаються на самокатах, на... Скажіть, що на чому там катаєш? Басейн ми ходимо. На банані. Да, на банані каталися, от ходили. У нас головне не побіда, головне участь. А ось родина Карпенків налаштована лише на перемогу. Кажуть, до цього етапу конкурсу готувалися старанно й чимало часу.
По утрам бегали, там на шпагат села за неделю там буквально. Вот, там мостик делаю, колесо там могу сделать несколько раз подряд. Ну, я считаю, что для детей вообще очень важны мероприятия, которые развивают им, помогают им дружить. Они на этих мероприятиях все дружнее становятся, общительнее. У номінації «Спортивна сім'я» цього року рекордна кількість учасників. Це близько 20 родин. Тому організатори заходу впевнені, такі зустрічі не лише підтримують опікунські сім'ї, а ще об'єднують їх. Спортивна родина, яка сьогодні проводиться, вона користується найбільшим попитом, тому що сьогодні бере участь рекордна кількість – 20 родин. Це там, де і одна дитина, де і 5, і 6, і 7 дітей. Тому ми знаємо, що це здоровий спосіб життя, є такий добрий дух наших дітей – це саме головне. Оцінює спортивні досягнення родин журі. Я, конечно же, буду оценивать честно. Это, во-первых. Во-вторых, я смотрю, некоторые очень серьезно подготовились, некоторые у нас пришли в форме определенной, да, то есть это уже можно поставить галочку. Вот. И, конечно же, объективно буду судить, чтобы было максимально честно. Родинні спортивні змагання – лише один із етапів конкурсу «Кращий опікун року». Його учасники також демонстрували свої творчі вміння та брали участь у створенні соціальних роликів. Підсумки конкурсу підіб'ють 29 вересня у міському палаці дитячої та юнацької творчості. Однак організатори зазначають, із приємними призами додому повернеться кожен. Ольга Іванова, Ілона Скидан, Юрій Поворознюк, телеканал «Зет». Цієї суботи Запоріжжя приєднається до всеукраїнського патріотичного забігу. Учасники заходу долатимуть обрані дистанції у парку Перемоги. Наразі вже зареєструвалися більше 130 осіб. Організатори кажуть, у такий спосіб хочуть вшанувати пам'ять загиблих військових та підтримати їхні родини. Додають, усі охочі можуть долучитися до забігу або просто прийти та підбадьорити учасників. Реєстрація бігунів стартує о 8:30 ранку. Це люди, яких ми маємо завжди пам'ятати. Пам'ять, вона не власна над часом. І ми маємо зробити все можливе для того, щоб ця пам'ять передавалася із покоління в покоління. І саме на зразках мужності, героїзму, високого патріотизму цих людей ми маємо виховувати підростаюче покоління і нашу молодь. Ми будемо присутні обов'язково і дуже вдячні за те, що наших хлопців не забувають, що їх пам'ятають і віддають їм шану. У Запоріжжі стартував третій художній фестиваль «Мистецька хвиля». Творчу зустріч урочисто відкрили спільною виставкою. У міському фотоклубі свої роботи презентували всі учасники «Хвилі». Близько 30 художників представили не один десяток нових картин. Із подробицями Артур Туркін. «Моя Україна» зображена у вигляді крони великого дуба. На полотні кожна область представлена власною архітектурною цікавинкою. Побачити тут можна Андрія Первозваного, Тараса Шевченка та Богдана Хмельницького. Художниця із Васильівки Ніна Речка створювала цю картину як оберіг для всієї держави. Поруч – Хортицька Мадонна та Іоанн Кронштадтський. В нашей Васильевке в восточном флигеле жил Иоанн Кронштадтский. И вот одна работа посвящена Иоанну Кронштадтскому. Это недавняя у меня работа. Я очень долго думала, как мне ее написать. Я понимала, что я обязана написать эту работу, потому что такой святитель, такой замечательный, как вам сказать, прекрасний чоловік, який жив в спасінні всіх людей у нас в Васильівці. Ці роботи місткиня Ольга Харякова створювала під час карантину. Вимушені обмеження надихнули авторку на написання нової серії творів. Це натюрморти із живих квітів. Хоча останнім часом Ольга поринула у мистецькі експерименти. Я зараз пишу тільки з натури. Вихожу на пленер самостоятельно. І коли не вихожу на пленер куда-то на природу, не виїжджаю, тоді рисую вдома. У мене частний двор, тому я ріжу цвіти. От ці натюрморти представлені з живими цвітами, які я нарізала у себе вдома. А художник Євген Прокоф'єв на виставці «Мистецька хвиля» показує ретро-автотехніку. Роботи теж створював за період карантину. Хотелось давно поработать в таком как бы интересном контексте, знаете, возрождения, прорыва какого-то информационного, каких-то технологий. Ну и себя как художника немножко
попроверить, как ты работаешь в рисунке, как ты владеешь цветом, как вот именно ты пытаешься передать вот эту динамику и передать это именно через технику. Насправді цим заходом відкривається третій арт-фестиваль «Мистецька хвиля». Через пандемію він триватиме з 24 вересня по 8 жовтня. Головні події відбудуться на 5 локаціях. Здесь у нас выставка художников колорита и также всех, кто пожелал принимать участие в этом фестивале. Также у нас вторая выставка существует в Афине, она идет параллельно, тоже она уже, мы ее уже оформили, развесили, можно прийти посмотреть там. И помимо этого у нас будут как бы достаточно много мастер-классов, это будет 26-27 сентября на площі Маяковського. А вже скоро на площі Маяковського відбудеться конкурс дитячого малюнка, виступи поетів та музикантів. Приєднатися до мистецького фестивалю «Просто небо» можна буде вже цих вихідних. Артур Торкін, Ілля Гірник, телеканал «Зет». На цьому у мене все. Ще більше новин дивіться на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Далі в ефірі новини спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі «Зет». Новини спорту на телеканалі «Зет». Вітаю вас! У Маріуполі триває Кубок України з боксу в рамках турніру пам'яті Макара Мазая. Напередодні тут визначилися учасники чвертьфіналів. На цю стадію вийшло двоє запорізьких боксерів. У ваговій категорії до 57 кілограмів буде боротися за вихід до півфіналу представник клубу «Олексіївський» Анджело Йованович. У першому колі він за жеребом виявився вільним. На наступному етапі одностайним рішенням суддів переміг киянина Іллю Щучкіна. У чвертьфіналі вихованець тренера Олександра Лютова зустрінеться з іншим представником столиці Микитою Дінєєвим. У вазі до 69 кілограмів на цю стадію пройшов учень майстра спорту Миколи Власова Дмитро Зубко. Напередодні він переміг киянина Миколу Кеуша. Вихід до півфіналів гарантує боксерам як мінімум бронзові нагороди. У чемпіонаті України з гандболу відбулися матчі другого туру. Чинний чемпіон «Мотор» зустрічався зі своєю другою командою «Мотор Політехніка ЗАП». Після матчу Ліги чемпіонів з іспанською «Барселоною» Гінтарас Савокінас випустив на поле резервний склад. «Мотор» легко вийшов уперед. 5-2, 15-6. Майже за 10 хвилин до закінчення першого тайму чемпіон вів плюс 10. У той час, як команда Ростислава Леневича відзначилася у воротах старшого брата всього двічі. Підсумок стартової 30 хвилинки – 24-11 на користь діючого чемпіона країни. Другий тайм сюрпризів не приніс. Молодим гравцям «Мотор Політехніки» явно не вистачало досвіду. А підопічні Гінтараса Савокінаса збільшували цифри на табло в свою користь – 28-13, 40-16. Гра завершилася з рахунком 44-18 на користь гандбольного клубу «Мотор». Фар-команда, нечого хотіти, але стараються, і ребята обох команд, молодіж теж рветься в бой, поки не вистачає навиків, майстерства, але... Это игроки будущего. Мы дебютируем и не можем дать равноценной борьбы нашим соперникам сегодняшним. Надеемся, что мы побыстрее втянемся и уже будем конкурентными дальше. Мы в любом случае выходим на каждый матч играть на победу, но, наверное, чтобы... Они приходили, эти победы, надо много-много работать, поэтому турнирных задач мы таких не ставим, а на каждую игру, конечно, свои задачи есть. Наступний матч «Мотор Політехніка» зіграє 26 березня в рамках Суперліги на виїзді. Запорізьці зустрінуться зі столичним ЦСКА ШВСМ. Головна ж команда поки зосередилася на змаганнях Ліги європейських чемпіонів. Дмитро Попов, телеканал «Зет». У футбольному Кубку України серед аматорів пройшли повторні поєдинки попереднього раунду. Вдало подолав цей бар'єр запорізький «Металург-2». На цій стадії суперником запорізьців виявився харківський колектив «Універ-Динамо». У першому матчі, який відбувся на полі суперника, дублери «Металурга» поступилися з рахунком 1-2. Єдиний гол у складі нашої команди записав у свій актив Данило Примаченко. У повторному матчі на своєму полі «Металург-2» взяв реванш 1-0. Гол на рахунку Варяника. Завдяки м'ячу, забитому на стадіоні суперника, до наступного кола виходить запорізький колектив. Свого суперника по 1/8 фіналу «Металург» дізнається 1 жовтня.
фінішував командний чемпіонат України з академічного веслування. Змагання відбулися в місті Дніпро. Серед учасниць старту була й наша запоріжанка Лариса Жалінська. Про її результат та враження – наш наступний сюжет. Це запорізька веслувальниця Лариса Жалінська та її виступ на чемпіонаті України. Найближчого переслідувача в одиночці наша спортсменка випереджає на 21 секунду. Саме те, що і планувалося. Поскольку більше в цьому сезоні чемпіонату України не буде, то, в общем-то, удалось дособрати повний комплект золота. Тобто це чемпіонат України по ОФП виграла в цьому році, особистий чемпіонат виграла в двійці і в четвірці, і от зараз в одиночці. Лариса зазначає, в академічному веслуванні дуже важливий інвентар. І чемпіонат України це довів. На этой гонке мне дали возможность прогоняться на лодке мирового класса, которой у меня нет и которой никогда не было. Лодка под мой вес, лодка 2019 года выпуска, новая. Вот. И пересев на нее с лодки тренировочной украинского производства, которая у меня есть, это сразу был прогресс. То есть сразу очень много времени сбросила. Я думаю, секунд 20 на двушке. То есть на своей тренировочной лодке я бы, наверное, там, ну, выиграла бы с большим очень трудом. Можливість виступити на такому човні Лариса отримала завдяки домовленостям її тренера Вадима Зубова. Але це була, так би мовити, разова акція. Принаймні, на цю мить. При огромному потенціалі Ларисы все равно нужна лодка. І я дуже буду сподіватися, що все-таки руководители города все-таки как-то отнесутся с пониманием к этой вот проблеме. И такого спортсмена, который она единственная штатный сборник от Запорожья в сборной команде страны. Поэтому она еще чемпионка страны по легкой атлетике, чемпионка страны по дуэтлону. То есть она очень разноплановая спортсменка. Ну, конечно, она очень любит академическую греблю. Где нашла она, наконец, вот, приложение своему потенциалу, она очень выносливая, она очень вот, работоспособная и так далее. Поэтому я очень надеюсь, что инвентарь, который все-таки наш город приобретет, позволит ей стабильно занимать места, значит, на чемпіонатах мира Европы. Продовжуючи перелік позитивних якостей підопічної, Вадим Зубов зазначив і про міцну психологічну складову. За будь-яких проблем Лариса викладається на максимум. І в цьому секрет її успіху. Микита Карпій, Сергій Регеда, телеканал Z. У суботу, 26 вересня, пройдуть матчі четвертого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Запорізький «Металург» прийматиме «Таврію Сімферополь». Телеканал Z транслюватиме цю гру наживо. Початок матчу на стадіоні «Славутич-Арена» та прямої трансляції о 17-й годині. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!